Більше того, якщо говорити конкретно про наш інтерес в цьому всьому, як ми вже з вами говорили, історія в тому, щоб Америка стала одним з гравців в нагальному мирному процесі. Це те, що дуже цікавить ці сторони, тому що роль Америки в міжнародній політиці є абсолютно irreplaceable. В тому сенсі, якщо говорити про тиск Америки на Росію, це саме той фактор, який може вимусити нас нарешті зупинити цю історію з постійним кровопролиттям на Сході. І це було б дійсно неймовірним досягненням, ще одним наступним і неочікуваним з цього всього. Тобто я думаю, що якраз нас більше об'єднує в бажанні глобального миру, ніж роз'єднує в цьому сенсі. Тобто, все-таки ви вважаєте, що в пана Трампа, чи взагалі в Сполучених Штатів в широкому розумінні є ця кнопка, якою можна зупинити те, що відбувається в Україні? Кнопки немає, безсумнівно. Ця кнопка є пана Путіна. Путін все ініціював, це все створив, цю катастрофу і для нас, і для членів інших країн навколо Росії. Наша ситуація з Америкою – це, звичайно, що те, що Америка має інтерес в тому, щоб світовий правопорядок був витриманий, і щоб його правила не порушували. Тому, звичайно, що Америка хоче підтримати в цій ситуації Україну. Це зі сторони всіх партій в Америці. Позиція постійно, як експресується, і надається різні рівні підтримки. За пана Трампа ми підтримку зменшення не побачили, ми бачили в збільшення. І я впевнений, що зараз після діалогу особистого Зеленського і Трампа ситуація лише покращиться.